Наразі на обліку в жіночій консультації Хмельницького міського перинатального центру на поповнення чекає 21 жінка, хвора на коронавірус в легкій формі. Ще 5 вагітних перебувають у стаціонарі в середній тяжкості. В області від початку пандемії померли 3 жінки при надії. Проте це були дуже складні випадки, розповідають лікарі. І заспокоюють, майбутнім матусям не варто панікувати, якщо у цей особливий період захворіли на ковід. Ковід в вагітних воно проходить так само, як і невагітних жінок. Тобто також є легка форма, також є середня, є важка. Все залежить від імунітету людини. На вагітність, ну так, це є ризик на вагітність для новонародженої дитини, але специфічного лікування немає. Найбільші ризики для майбутніх матусь та ще ненароджених дітей виникають тоді, коли жінка захворіла на перших строках вагітності, розповідають в обласному перинатальному центрі. Там хворих вагітних приймають у крайньому випадку, адже для таких пацієнток розгорнули місця в міському пологовому. Це ризик і передчасних пологів, і якщо це на ранньому терміні, це ризик викидня чи завмерлої вагітності, так. Тому вона повинна, захворівши, не повинна займатися самолікуванням. При коронавірусній інфекції підвищується згортання, а враховуючи, що плацентація відбувається і важливо зв'язок плідного яйця з маткою, і за рахунок оці спіраловидні судини є так звані артерії, якщо відбувається їх тромбоз, переривається, порушується зв'язок між плідним яйцем і маткою, думаю, механізм саме такий завмирання цих вагітностей. Таких випадків небагато, адже якщо вагітність контролювати разом із лікарями, то закінчується все здоровими пологами. Сам процес народження протікає в уражених ковідом звичайно. Єдина відмінність – під забороною партнерські пологи. Наші лікарі одягаються в засоби індивідуального захисту, захищають себе. Коли жінка народила, дитина залишається біля мами, вона обов'язково її кормить груді, її прикладають до грудей. Маму просто просимо, щоб вона дотримувалась гігієни. Після народження немовля обов'язково обстежують. Доведено, що діти можуть бути інфіковані і інфекція може передаватись внутріутробно до дитини. Єдиний спосіб захистити себе та маля – вакцинація, наголошують лікарі. Вони радять імунізуватись або до вагітності, або ж на другому-третьому триместрі.